Насправді, ви знаєте, коли говорять про якийсь там легкий перебіг, так хтось вчихнув, смеркнув, то тут немає жодного легкого пацієнта. А всі пацієнти є надзвичайно важкі. Більша частина з них перебуває на кисневій залежності, так які залежать від кисню. Я перепрошую, мені ж важко говорити. Зараз я знаходжусь тут на стаціонарі впродовж уже 20-ї доби. І хочу вам сказати, ви знаєте, що рівень наших медиків, рівень наших лікарів і медсестер, він надзвичайно професійний. Тому що люди, які працюють саме, ну, саме тут, це надзвичайно високоякісна допомога медична надається усьому, абсолютно усім пацієнтам. Я вам хочу сказати, зокрема, просто кілька деталей, щоб ви розуміли, як це виглядає тут. От, наприклад, позавчора медсестричка, тут є два пусти, так? От поверх, де я знаходжуся, два пусти, розділені на дві частини, 48 людей. 48 пацієнтів, на тих 48 пацієнтів є всього дві медсестри. Повний комплекс – це є три там крапельниці впродовж дня. Тобто люди зайняті інтенсивно у цих масках, у костюмах. Знаєте, часом кажуть про те, що нам тяжко надіти маску, бо важко дихати в магазині. То тут у цих костюмах люди змушені працювати круглодобово і надавати, звичайно, допомогу пацієнтам. Перепрошую. І ви знаєте, коли лікар, який учора надає нам допомогу, сьогодні лежить уже на лікарняному ліжку, це страшно, тому що наші пацієнти, ви можете не повірити, плакали. Плакали і молились, щоб вона одужала, бо стан її став критичний. І це теж є про те, що ви говорите. Рівень медицини має бути вищий, рівень лікаря і рівень медсестри має бути належно оцінений. І все-таки зарплата медиків має бути високо оплачувана. Так, тут важко не погодитися з вами. Розуміємо, що вам важко говорити. Пане Володимир Квурт, ви як міський голова міста Винники, ми розуміємо, що от є ця проблема, і ми вже про неї говоримо з ефіру в ефір в студії, про те, що медиків треба підтримувати, що нам треба щось вирішувати з цими ліжкомістями. А які реальні кроки? Що Львів повинен робити, чого не робить? От навіть по забезпеченню медиків в тому числі. Пані Марія, якщо маєте ще силу відповісти на кілька наших запитань, чи є у вас сума, от яку ви вже потратили на своє лікування, щоб просто для розуміння ситуації, чи якісь ліки ви отримуєте в лікарні безкоштовно? Як це виглядає? Ви розумієте, лікарні забезпечені ліками, тут питання у іншому. Коли у нас є вибір і можливість, так, ми завжди шукаємо для нас якусь альтернативу. Тут вибір вже кожного пацієнта. Якщо я хочу собі придбати якийсь якісніший, допустимо, лік, то я його придбаю, звичайно, за свої кошти, бо держава має певні якісь свій набір, так, певних препаратів медичних. Якщо я хочу щось взяти додаткове, краще для себе, це я, відповідно, роблю сама. Це вже якби вибір пацієнта за пацієнтом. Стосовно, єдине, що я ще хотіла додати до цієї ситуації, що, напевно, ми теж повинні бути якось більше соціально відповідальніші, так, і взяти на себе відповідальність теж за дотримання тих самих елементарних правил безпеки. Тому що від нас, від нашої безпеки, від того, як ми будемо відноситися до цієї ситуації, до цієї хвороби, буде залежати здоров'я наших близьких, рідних і сусідів. І, зокрема, наших медиків. Бо насправді, бо це є люди, а не робочі машини, не роботи. У них теж є свій ресурс, вони теж є виснажені. І, на жаль, коли захворіє останній медик, не буде кому нас лікувати.